Нихуя себе! Как я вовремя отсюда уехал, как жопой чую. Да ты чё? Но. Ебать! Она начала подъезжать, я отъехал. Ёбаный в рот. Торік дозвільних паспортів видали на понад 170 майданчиків. Не менше прогнозують і цього року. Новини України на радіо Люкс ФМ. Платні автобани з'являться в Україні. Влада планує вирішити проблему доріг за рахунок приватного капіталу. Інвестиційні проекти вже готують Міністерство інфраструктури та Укравтодор. Так паркуються в престижних домах міста Краснодара. Офігеть. Сюрприз чекає у многих. Офігеть. А ну стой. Что у него даже номер один? Стой. Дэн-дэн-дэн-дэн. Незавидный сосед.
поцарапала машину. А? Вон, тут машину помяла. Это девушка? Да, девушка. Что это такое? Это пустая, нет, там пусто. Поцарапала бампер. Дура, блядь, что ли? Вот дура, блядь. Мы удачно попали. Упс. Упс. Да. Буду. Опа. Скамейку туда что? Нет, тут места мало.